Перший у світі плавучий тунель планують побудувати у Норвегії. Ним уряд хоче замінити мости та звичайні гірські тунелі на східному узбережжі країни. Тутешній рельєф гористий і до того ж замережений численними фьордами. Тому для водіїв цей шлях дуже проблемний. Підводний тунель матиме вигляд двох бетонних труб, занурених на 30 метрів під воду. Проект коштуватиме норвезькому уряду 40 мільярдів доларів. Його планують реалізувати до 2050 року.